Сполучені Штати вже почали підготовку до передання Україні протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». Про це в інтерв'ю Радіо Свободі повідомив спецпредставник США у справах України Курт Волкер. Він наголосив, що «Джавеліни» – захисне озброєння, передбачено, зокрема, для нейтралізації танкових нападів. В такий спосіб, за словами Волкера, США хочуть заповнити прогалини в обороні України, щоб завадити подальшому розпалюванню конфлікту на Донбасі.